якщо це відео будуть дивитись спеціалісти-дослідники зі своїм бекграундом і досвідом, я в жодному разі не хочу сказати, що там що тлумачення або переклад санскриту для обраних, так, або що більшість помиляється і взагалі не розуміє про що. Ні, звісно, сенси передати можна. Так? Єдине, наскільки вони будуть адекватні, щоб це не виглядало як такою редукцією, так скажімо, і вчитуванням тих сенсів, які ми зараз культивуємо. Або в академічному середовищі, або в езотеричному, скажімо. Так? Ну, для прикладу, якщо тільки брати граматичні категорії, ми під час вивчення санскриту ми використовуємо звиклі для нас категорії, тобто називаємо частини мови, так, або кажемо про відмінки, складові слів і так далі, використовуючи ті категорії, в яких ми вчимо наші мови. Так? Але в санскриті зовсім інші категорії. І, можливо, це і не принципово, але, наприклад, коли ми кажемо там про дієслівні корені. Так, корінь слова, він завжди там походить від дієслівного такого кореня. Усюди вживається слово корінь. Ну, власне, корінь. Але в санскриті це зовсім не корінь. В санскриті це дгату. Так? Мається на увазі дгату, буквально можна перекласти як складова. І, наприклад, в аюрведичних трактатах дгату це складові нашого тіла. Ну, тобто м'язи, кістки, шкіра, всі ці там рідина вся, яка в нас є різних типів і так далі, оце дгату. А не корінь, мула, так, ну от як корінь рослини, наприклад. Можливо, це і не принципово, корні та і корні, так, але одне слово сказати, що це корінь, інше, що це складова, так. І так само, наприклад, казати, що це закінчення, а це суфікс. В той час, як для традиційного підходу це все пратіяє. Тобто це все те, що приєднується після основи, так, основи слова. Нема різниці, чи це суфікс, чи це власне закінчення. Так само з частинами мови. І іноді, коли студенти вивчають і кажуть, що це за частина мови? Ну, наприклад, ця чи ця? Я кажу, не ця і не ця. Тобто ми дивимося завжди на закінчення слова, по закінченню кажемо. Але є, наприклад, навіть певні, ну, скажімо, дієслівні форми, які різні спеціалісти, так, або дослідники по-різному називають і не можуть визначитись, так, куди цю форму віднести, туди чи туди. І якщо ж ми вивчаємо традиційними категоріями, то там все ясно, все прозоро. Все, що необхідно зробити, це методологічно на певний час відмовитись від своїх уявлень, так, і просто перейти на категорії тієї мови. І, ну, мені здається, це важливо. Це тільки якщо про граматику казати. А якщо казати про сенси, то тут взагалі, ну, відбуваються дуже дивні речі, так? Тому що, ну, це вже проблематика трошки іншого характеру, але ми навіть не можемо собі уявити, наскільки навіть науковий підхід і наукове середовище просякнуте християнським світоглядом. Навіть якщо людина не є там віруючою, так, або не належить до певної християнської конфесії, і взагалі відріклася від всіх цих категорій і словника, так чи інакше, для того, щоб перекласти цей текст, вона все одно використовує ці категорії. Приклад, коли використовується слово Бог, так, нема Бога в індійській традиції. Нема. Є боги, так? І тому дуже дивно іноді бачити оці спроби, так, перекладати якісь принципи, про які кажуть, універсальні принципи, словом Бог.
Або вживати таке слово, як Господь, Спаситель, так, спасіння, гріх і так далі. Нема цих категорій, їх просто нема. Навіть категорії творця як такого нема, тому що іноді так він може назватись майстром, наприклад, так, або творцем в метафоричному сенсі. Але для категорії створення світу використовується категорія, ну, найближча до нашої, це еманація, походження, так, скажімо, виток. Так? Я не знаю, з якою ціллю це робиться, але в академічному середовищі це так і називається: створення світу, творіння, так? Бог створює світ і так далі. Нема цих категорій. Ну, тобто, ну, от про це йдеться. Так само, коли використовують слово душа. Так? Та сама тема. Тобто, звісно, можна знайти еквівалент, так? Але такого поняття, як душа або дух, ну, в якому ми це використовуємо, те, що ми там запозичили у греків і там використовували як християни, ну, нема цих категорій. Тобто, для того, щоб перекладати, звісно, традиційно вони використовуються як терміни, ці слова, але з розумінням того, що вони означають, звідки вони походять. Тому, коли я стикаюся з такими термінами, наприклад, я пропоную йти на рівень нижче і бачити походження цього слова, так, щоб його пояснити. Так? Є традиції, які просто ці терміни залишають як такі. Тоді ми знаємо про там Брахмана, так, Атман, чакру, прану, карму, самсару і так далі. Так? Тобто, це коли ми просто кажемо все, невідомо, як нам це переказати, ми просто залишаємо штампік, так, і нібито всі читають і кажуть: о, ми знаємо, що таке самсара. Ну, знаєте, і добре. Так. І тоді тут підходить вже езотерична традиція, яка може підхоплювати ці терміни і вживати, ніби ми всі розуміємо, що таке кундаліні, що таке мандала, так, що таке там, я не знаю, Пуруша і так далі, і так далі. І починається оцей пінг-понг, так, цими термінами. Всі ними користуються, тільки іноді можна там бачити певні міркування з приводу значення цих слів, і тоді стає трошки не по собі. Так, що з ними робиться? Ну і окрема проблема це, звісно, переклади термінів, які стосуються того, що ми зараз популярно звикли називати свідомістю. Так, тобто те, що англійською consciousness, так. Чим би це не було, окей, consciousness. От особливо, коли заходять в те, щоб в традиційних текстах, ну, там, користуватись цим як consciousness, це взагалі окрема тема, тому що для позначення от таких внутрішніх, скажімо, процесів, які ми можемо називати, не знаю, мисленевими, психічними, на наш лад, душевними, окей. В санскриті є багато термінів, які позначають різний рід таких операцій, як то сприйняття, так, яку б ми могли назвати перцепція, мислення, так, розуміння, проникливість. І так далі, і так далі. І з цим ми маємо бути надзвичайно обережними, так? Тому що цих категорій дуже багато в санскриті. І от так просто взяти і ляпнути, що тут йдеться саме про свідомість або самосвідомість, самоусвідомлення і так далі. Ну, починається просто, як це сказати, починається просто, ну, таке каша, так? В якій дуже, дуже складно розібратись. І тоді для першого варіанту академічного ми рятуємось
в відомих нам категоріях, так? Тобто просто перекладаємо це на те, що ми знаємо з психології, з християнства. Для другої це тоді вчення окремого вчителя або спільноти, в якій вони це використовують і якось пояснюють з огляду на власний досвід, так? Але, ну, на жаль, сам текст і сама традиція, вона так і залишається осторонь. І от, власне, це болить, так? Ну, от так. Ну, можливо, я це в таких темних красках це все зараз представляю. Не все так погано, але от це от саме ті акценти, які чомусь залишаються поза увагою, так? Ну, ніби сприймаються як такі, хоча вони дуже впливають на те, що відбувається.